Тут інструмент, набір різних головок для розбирання, збирання двигунів, ходової частини. У Хмельницькому вищому професійному училищі номер 11 відкрили центр підготовки кваліфікованих робітників. Директор навчального закладу Василь Селізар каже, тут навчатимуть слюсарів з ремонту автомобілів та слюсарів-електриків. Андрій Колесник навчається на третьому курсі за спеціальністю слюсаря з ремонту автомобілів. Каже, раніше разом з однокрупниками проходили практику на інших підприємствах. Непогано тут зробили обладнання, і непогано тут. І близько, не треба нікуди йти. Це рихтувальний стабель, рихтувати автомобіль. Заїжджає автомобіль сюди, ну його можна рихтувати тільки до 40% діва поврежденого кузова. Навчатимуть учнів на новому обладнанні, розповідає майстер виробничого навчання Олександр Холодюк. Розвальні стенди, є тестові лінії, є рихтувальні стенди, є підкатні стріли рихтувальні. Ми тут просто навчаємо різні спеціальності, то у нас так більш скомбіноване обладнання новітнє, що використовується на СТО. На ринку воно все новіше, новіше. Ми старалися чим новіше закупити для себе, щоб навчати учнів. Бо в нас так само учні проходять практику на підприємствах, то щоб вони вже якби вміли користуватися. У центрі підготовки кваліфікованих робітників, каже майстер виробничого навчання Віталій Куштір, встановлено 2 підйомники для автомобілів. Зафіксувавши його, можемо виконувати роботи по ходовій частині, по трансмісії, по заміні масла, фільтрів. Ну, виконати всі роботи, коли автомобіль піднятий. На 4-стоїчному підйомнику для перевірки ходової частини авто спеціальні камери щитують показники з датчиків. Центр обладнано новою тестовою лінією для діагностування ходової частини автомобіля, розповідає директор училища Василь Селізар. Неможливо сьогодні підготувати кваліфікованого робітника на старій техніці, на старій технології, тому що сьогодні автомобіль – це комп'ютер на колесах. Міська громада в цілому виділила кошти, діти мають десь навчатися, діти мають здобувати професію і на сучасному оновленому обладнанні. Ми готуємо спеціалістів для того, щоб вони могли проводити якісний ремонт на тому якісному обладнанні. За словами Василя Селізара, у вищому професійному училищі навчається 480 учнів. 120 із них у новоствореному центрі закріплюватимуть теорію на практиці. А ще планують ремонтувати комунальний транспорт. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.